118 років. Найстарша людина на планеті святкує свій день народження. Японка Кане Танака народилася 1903-го. У 2019-му її визнали найстарішою у світі. Так вона потрапила до книги рекордів Гіннеса. Нині жінка проживає у будинку для літніх людей. Під час святкування дня народження вона вигукнула «Всім аплодую», а також зізналася «Мріє дожити до 120-ти». Танака хизується у свої 118, має гарний апетит, особливо полюбляє солодку воду і шоколад.